У порівнянні з минулим роком на сьогодні кількість безробітних знизилася. Але, незважаючи на цифри, ця статистика залишається високою. Юрій Фучиш запевняє, що центр зайнятості нараховує сотні вакансій, 70% яких забезпечують мінімальною зарплатнею. Решта – заробітною платою у понад 10 тисяч гривень. В основному це сфера обслуговування. Найбільше вакансій – це системних в'язальників жгутів, тому що ринку утворюються підприємства, працюють здебільшого на автомобільну промисловість. На другому десь місці швачки. На сьогодні є потреба в області різного роду і різна оплата праці. Далі я би не ділив, бо далі йде сфера послуг. Сьогодні оце є вектор наш, один з головних – розвиток туризму, розвиток рекреації. Як запевняє Ольга Сівач, центр зайнятості не забуває і про молодь, які намагаються підшукати роботу з належними умовами праці. Ми йдемо у вищі навчальні заклади і розповідаємо студентам, знайомимо їх з нашими напрацюваннями, з напрацюваннями служби зайнятості, запрошуємо їх до себе в службу, йдемо до них і діти, наші студенти, випускники записують відеорезюме. На сьогоднішній день ми записали таких 130 відеорезюме. Зі свого боку, і самі підприємці зацікавлені у тісній співпраці із центром зайнятості. Як запевняють, працівників на підприємства катастрофічно не вистачає. Ми не можемо по оператору верстатів ЧПУ знайти вже, я не знаю, може півроку лишню людину. Переманюємо з живих інших підприємств. А тут висить у вас відеорезюме. Ми готові йому платити і 6, і 8, і 9 тисяч гривень. Але разом із тим бізнесмени зауважують і роль держави. Саме вона повинна бути партнером підприємців, щоб досягти успіху. Окрім цього, центр зайнятості заздалегідь анонсує відкриття в Ужгороді консалтингового центру, де фахівці служби і самі бізнесмени навчатимуть охочих підприємницькій діяльності.